Зараз ми хіба єдина країна в Європі, в якій контрабанда є декриміналізована. Цьому треба покласти кінець. Я вважаю, що ми повинні дати законопроект Верховної Ради і запропонувати знов-таки зробити контрабанду кримінальним преступленням. Наступне. Ми дійсно, Валерій Борисович, після того аналізу, який ви доручили, запропонували систему мір, використовуючи механізм Національної поліції, управління захисту, департаменту захисту економіки, а також за залученням всіх служб ДФС, комплексні міри для того, щоб буквально завтра почати давлення на контрабандне середовище для того, щоб залучити дополнительні кошти в державний бюджет. Про що йде мова? Державний бюджет України у нас 991 мільярд гривень. План 2018 року від таможні 343. Так. А ми тут розраховуємо, що у нас за бюджетом, за счет контрабандних схем, у нас від 70 до 100 мільярдів гривень. Тобто 4 мільярда доларів. Нагадую, що у нас битва йде за запозичення 1 900 мільйонів доларів від МВФ зараз. І від цього завісить там стабільність держави нашої. А 4 мільярди у нас тихо тут збоку пливуть через танкери. Два місяці останніх ми ганяємося за цими танкерами, які спочатку в водах Николаєва, потім перебрався в Херсон, тепер там десь баражирує в Одесі-Рені, потім заходить в наш порт, розтамажується по самій високій ставці, ну, наповнений на 5% всього. Остальні при попустительстві, в тому числі наших должностних ліц, попадають на ринок і кого-то обогащають. Тому я хотів би наголосити, кого б це не стосувалося, наша позиція буде дуже формальною, дуже жорсткою. Підкреслюю, кого б це не стосувалося. Чи це будуть мої однопартійці там, по партії чи фракції, чи це будуть люди з високих кабінетів, кабінетів міністрів, адміністрації президентів, люди в погонах, люди з моєї системи. Ми зараз станемо на дуже жорстку формальну позицію, я хочу, щоб всі це розуміли. Український контрабандист завжди знав, почнуть кампанію, через місяць остинуть і потім заработаємо знову. Сейчас так не будет. Я поэтому позволяю себе об этом говорить публично. И предлагаю вернуться к этому в конце года и принести на стол перед державой покласть 4 миллиарда долларов.